А що ти така щаслива сидиш? Ох, Макс. Макс і наші любі глядачі. Літо. Спекотно. Ну, це факт. А де краще проводити спекотне літо? На правильно, на пляжі. Так от, я собі подумала, що я хочу у відпустку. Єдине, що мені потрібно, це, напевно, що купальник і крем для засмаги. Все. Паспорт є, гроші знайдуться. Ну, вакцина є. Вакцина є, в мене антитіла, маю надію, що є, збереглися. Ну, все, по факту все. Крем знаю, де купити, купальник ще не знаю, і не знаю, який я хочу, і не знаю, який, де обрати. І, чесно, навіть не моніторила ціни. Але? Але, ти знаєш, ну, тут треба по-любому додати, тому що не тільки в тебе сьогодні свято, друзі. Сьогодні день бікіні. Я зараз там чоловіча половина нашого ефіру просто розцвітають. Ну, тому що що може бути краще для чоловіків, ніж подивитися на жіночу красу. Правильно? Ну, на відкрите, на красиву жіночу. Але головне дивитись на жіночу красу своєї дівчини і своєї жінки, понятно? Так, чоловіки, це ну факт. Так, не забувайте про це. Макс. Так, друзі, ми зараз вам покажемо дуже цікавий сюжет, який підготувала наша колега Наталочка Чинталян, про купальники. Ну, а далі повернемося в студію. Ми сьогодні запросили Дар'ю Богач. У неї свій власний бренд купальників. І, пацани, якщо чесно, ну, типу, буде прикольно. Зуб даю. Влітку дівчата хочуть бути особливо гарними і, звичайно, готують свою фігуру до пляжного сезону. Фітнес-зали, тренування, а все заради чого? Щоб таки купити той омріяний купальник. Марія захоплюється моделінгом і любить пошопитися. Ну, коли я купила купальники, я просто смотрю, щоб він був красивий, милий. Вот. Так як Марія – дівчина-модниця, ми вирішили поекспериментувати та запросили стиліста Кирила, який підібрав маші купальники з різних колекцій. А ось бажання носити здільні купальники не завжди означає, що дівчина хоче приховати недоліки. Закритий купальник, він существує для, многі говорять, там, для дівчинок в форматі плюса, щоб там животик спрятати, але большая часть і дівчинок худишок, вони теж носять. Чому? Взагалі закритий купальник, він носиться тільки в тому випадку, коли ви згоріли на морі, і вам треба, щоб ваше тіло в следующий раз там повністю, не як курочка гриль покрилась, а воно все-таки допомагає захищати від сонця. Перший здільний купальник складався з ліфа та плавок зі спідничкою. Його автором є модельєр Жан Хейм. А ось справжню революцію в світі моди зробила Коко Шанель у 1932 році, яка ввела тенденцію на персиковий загар, придумавши роздільний купальник. Класичні трусики, класичний ліфчик, який ідеально, опять же, для вашого відпочинку, плюс, опять же, якщо ви загораєте, ми резинку можемо зняти і привезти, поки наперед її зав'язати, щоб іменно вот эта часть груди загорала. Купальник – це індивідуальний образ людини. Здільні та роздільні вирішує кожен сам. Проте є деякі особливі правила. Есть очень много аспектов, для чего вы его себе покупаете. Для привлечения внимания, для загара, для носки. Потому что купальники сейчас очень большая разновидность форм, цветов, фактур. Если вы хотите обрати купальник саме для відпочинку та загару, то вам треба звернути увагу на відкритий варіант вбрання. Якщо ж дівчата хочуть виділитися на пляжі чи морській вечірці, то в такому випадку вам підійде яскравий купальник. Головне, аби не перетворити себе на строкату пташку. І такий от рисунок, це отвратительно смотрится, як скатер какая-то, така клюйомична. Плюс ще дуже плохой здесь мінус, це іменно вот эта вот отрізна боковушка, потому что, опять же, если вы сразу с первого дня будете загорать в ньому, вот эта часть загорит, пятном останется. Класичні, з візерунком і навіть для дайвінгу асортимент необмежений. До речі, ось такий купальник з рукавами з нової колекції. Він не жаркий і його частіше вдягають для активного спортивного відпочинку – серфінгу, наприклад. Ми поцікавилися у продавців, які купальники нині в попиті серед українців найбільше. Що приходять абсолютно за всіми різними. Хтось любить класику, хтось любить щось однотонне, хтось принт. Зараз, тим більше, це зараз така різновидність, тому що в кожній колекції є абсолютно різне. Є анімалістичний принт, є більш цвіточний, чисто класика. Парео та сукні-сарафан – про них теж не варто забувати. Платье Парео очень удобное, потому что на самом деле, если вы находитесь на каком-нибудь all-inclusive и у вас при гостинице сразу находится пляж, то вот такой вот формат платьев, они комфортны тем, что вы сразу можете себе, вот как на малышке модели, делаем вот такой побери волосы. Здесь надо под нее подкорректировать. Вот такое вот платье, которое очень удобно раз. Ну, то есть такие вот вещи, они очень комфортны именно в игре
И плюс, опять же, только не путайте, дамы, это не для улицы, не для прогулки вечером. Это чисто только до пляжа и от пляжа пройти. Наразі тренд сезону – бути самим собою і обирати зручність. Уникайте занадто яскравих і асиметричних купальників. Краще купляйте унікальні і класичні купальні наряди. Купальники – це про комфорт та збереження вашої індивідуальності. Обираючи жіночі купальники та чоловічі шорти класичного зразку, ви завжди будете в тренді. Наталія Чинтарян, Правда тут лайф. Ну що ж, друзі, повертаємось. І зараз я скажу так. Ну, по-перше, буде красиво, інформативно, безумовно. Але ще й буде приємно для чоловіків в першу чергу, так, Макс? Ну, хлопці, давайте по-чесному. Ну, серйозно, Маша абсолютно все правильно сказала. Зараз, по-перше, ви будете знати, як підібрати своїй дружині або дівчині купальник. По-друге, ви подивитесь, як це виглядає вживу, наскільки красиво. У нас у студії Дар'я Богач. Даш, доброго ранку. Привіт. Так, у Даша прийшла до нас не з порожніми руками, ми сьогодні побачимо декілька твоїх моделей купальників. І, в принципі, Даш, давай почнемо з того, як ти почала займатися купальниками. От як ти вирішила, що це моє? Ой, якщо чесно, ой, можна я буду на російській мові? Так, давай. Если честно, это не было какой-то там, наверное, длинной такой истории. Прям я там с детства мечтала быть там каким-то дизайнером или еще что-то. Я скажу, что с детства у меня было всегда такое, что я экономила свои карманные деньги, покупала всегда глянцевые журналы. Wow. Вот прям у меня дома была целая куча этой макулатуры. И я просто сама девочка, на самом-то деле, родилась в селе, можно так сказать, там поселок городского типа. И у меня там понятно, что у нас таких прям крутых магазинов не было, но я смотрела в эти глянцевые журналы, мне очень много нравилась там одежда, а найти у нас такого я не могла. И я скажу честно, что я ходила к портным и шила себе вещи, потому что я хотела конкретно такое. И вот с купальниками случилось точно так же. Я тоже, я на самом-то деле там в Инстаграме, я подписана на очень многих людей. Я не, ну, как бы, я смотрю и наш шоу-биз тоже, да, там наших селебрити, но очень много я смотрю там в Голливуд, либо там Европа, Англия. Вони, знаєш, за класикою трендсеттери. Вони задають. Да, тебе. Да, да. І от я увидела купальник ще в прошлом году. І я розумію, що тут такого купальника я не можу знайти, де його купити, не розумію. І я вирішила, що я хочу такі, ну, такий купальник. Я знайшла ткань. Скажу сразу, що було дуже складно знайти ткань. Ну, як би, зараз вже не складно. Хоча цих купальників зараз в магазині от просто так, навіть якщо там підеш куди-то, не знаю, там, на ринок, або навіть там в Манго, в якийсь зал, даже нет таких купальников. Ну, либо есть там всего лишь там несколько моделей. Ну, в интернете, конечно, уже много таких купальников. И вот так вот пришла идея. Я нашла ткань, я нашла девочку-швею. Это как-то так быстро случилось, если честно. Я просто написала тоже в Инстаграме сторис, то, что мне нужен конструктор и девочка-швея. И она отозвалась. И она получилась еще с офигенным опытом. Потому что она как бы очень долго времени проработала на... Она шьет белье, купальники, и мне не пришлось... Вот у нас все первые образцы просто получились идеальные. Тобто ты у нас такий більше ідейник. Да, да. А є ще команда, окрім цієї дівчинки, є ще хтось, хто допомагає тобі? Ну, у мене нет вот именно те, которые я держу на постоянно, да. У мене там девочка была, которая помогала мне с визуалом. Это там, например, подбор фотосессий, мы девочек фотографировали, там каких-то декора для фотосессий, вот такое. А сейчас мы, ну, как бы мы все отфотографировали, сейчас вот только есть я, есть девочка портная, она тоже хорошо, что она и конструктор, и она и швея. Ну, круто. Поэтому пока настолько тільки двоє. Слухай, ну прикольно, але все одно бачиш, як все співпало. Дівчата, я пропоную все ж таки додати нам трішечки сьогодні краси, бо пацани ж анонсували, що буде класно, гаряче і цікаво. Наталі, заходь, будь ласка. Давайте я зразу розкажу. Тобто ми зараз покажемо твої купальники, правильно? Так, так, так. Давайте тоді будеш одразу говорити, що це за купальник, і головне, кому він підходить, аби там я і дівчатка, які нас дивляться, могли точно зрозуміти, там, це під їхній тип фігури чи ні. Там, добре. І так далі. А я буду просто записувати для чоловіка. Ти просто дивись, насолоджуйся. Це, кстати, один із самих трендових цвітів зараз нинішнього сезону, тому що, якщо знаєте, є така система, тема определения цвета Pantone, и они на год, да, они на год определяют трендовые цвета. Вот в нашем сезоне серый и желтый — это самые трендовые цвета. Вот это вот серый цвет. Так он блакитный.
Он на самом-то деле он на улице может быть светло-серый. Он под разным светом. Хамелеон такой? Нет, и он вроде бы не хамелеон, но просто разный свет на него влияет. Что, людина дальтоник? То як би і жовтий вдягний буде сірий. Пам'ятаєте оцю картинку з сукнею? Типу, вона якого кольору? Ну, а, так. Ну, да. Мені здається, що він такий пильно-блакитний. Да, да. Ну, більше до сірого, тому що, я ж кажу, коли вийти на вулицю, він такий світло-сірий. Ця модель називається бандо. Ну, от тут, понятно, на груді, да? Такая модель бандо подходит как и для маленькой груди, так и для средней груди, не подойдет только для большой груди, потому что большую грудь там уже нужна чашечка, либо нужны косточки, чтобы да, поддерживать. Эти трусики называются галочки. Эти галочки подойдут для девочек, например, там, с широкими бедрами, потому что когда трусики поднимаются вверх, ну как бы удлиняются ножки, и как бы оно подтягивается, кажется визуально меньше попа. А визуально не здається, что плюс-мінус там 10 сантиметрів в висоту. Ну там декілька сантиметрів. Бо я зараз дивлюсь на нашу модель. Подовжується. Я розумію, нога. Що ну, модель ноги, да, якби да. Довгі. І мені здається, що вона вища. Но из-за трусиков, я же говорю, что, ну, как бы, оно подтягивает, как бы, выше делают ножки, из-за этого, может быть, тебе и кажется, что модель наша выше. Ну, по-перше, в нашей Наталочке и так довгие красивые ноги. Нет, взагалі безспорно. Я думаю, что зараз чоловіча аудитория з нами абсолютно згодна. Ти навіть жіноча, знаєш, як приємно дивитися на красивих дівчат. Знаю, абсолютно. Наталочка, ми тобі дякуємо. Ти можеш ще раз повернутися, щоб наші глядачі побачили. Подивіться, ось, як то кажуть, і передню частину показали, і задню показали. Краса! І попереду у нас ще декілька моделей купальників буде, Натусі, дивіться, переодягайся, ми тому будемо чекати. Даш, а з тобою давай, напевно, поговоримо, що купальники ж змінювалися. Як так взагалі зароджувалася тема? До речі, сьогодні день бікіні. Да, я знаю. Ми вже говорили про це в нашому ефірі, тобто всі розуміють, що таке бікіні, але ж раніше було все максимально закрито. Я вам скажу, що було настільки все печально, тому що в 19 веці жінки взагалі купались в платьях. Ну, как бы, мені кажется, я... Кстати, мужчинам почему-то було разрешено купатися либо голими, либо в нижньому белье. Но единственное, женщины и мужчины купались отдельно, они не могли купаться вместе. И была даже такая вот повозка, я не знаю, как и деревянный такой домик, который завозили воду. Женщина заходила в этот домик, она переодевала специальное платье для купания. Ого. И чтобы вы понимали, это было платье, это были чулки, это была обувь. Женщина входила в воду, она там, не знаю, как это можно было назвать, это купание или намокание, или что, как это можно сказать. Потом она заходила обратно в этот домик, переодевалась уже в свое платье, эту повозку вывозили, и она выходила уже гулять. А это знущание. Да, это, ну, это было в 19 веке. И, кстати, себе такое могли позволить только аристократы. Ого, да. Потом, как это все боже, скажите. Революция. Не-не-не-не-не. Революционировала. Так. Потом, когда в Олимпийские игры включили официально плавание, а женщины тоже принимали участие в Олимпийских играх, понятно, что им в платье было неудобно плавать. Уже появились тогда такие купальники, как трико, знаете, вот, ну, типа, они до середины бедра, тут такого, как маечного. Но на самом-то деле в этих купальниках тоже купаться вот публично нельзя было. Даже одну девочку-плавчиху, австралийскую плавчиху, были даже арестовали за то, что она вышла в таком оголенными руками и ногами. Да. Ого. Потом, когда уже началось вот это вот все там, железная дорога развивается, люди начали понимать, что они хотят ездить на курорт и все такое, тоже было, революционировали, как бы поняли, что они хотят уже больше там открывать, да, плавать. Вот, кстати, Коко Шанель в вашем эфире тоже говорили, в вашей, как это, да, в сюжете, да, тоже говорили, что Коко Шанель, она первый раз публично покупалась. И как бы это было тоже ее как бы вызов такой, что девушки могут купаться. А потом еще она как бы вела моду на загорелое тело. И понятно, чтобы загорать, пришлось тоже тело оголять. Поэтому был следующий этап вот это вот. А потом вот как раз вы говорите, что 5 июля 1946 года модельер Луи Реар, он как раз, это французский модельер, он как раз ввел уже бикини. Это как бы считалось, как он первый раз показал публике купальник с открытым животом. До речі, я вот... знаю факт, так, что он не мог найти модель, чтобы показать этот купальник. Да, и он взял девочку-стриптизершу какую-то.
Да. Она стала відома на весь світ. Ну, слухай, вона війшла в історію. Так. Да, не посоромилась, да, війшла, да, в історію. Так, тому що всі, ну, жінки були настільки скромні, що вони просто не могли дозволити собі вийти вот оголені такі на публіку. Да, ну, після цього потім вже підхватила кінематографія, правильно? Угу. Бріджит Бардо почала виходити вже в купальниках. Ну, і от, ну, і зараз вже те, що ми бачимо. Купальники зараз є дуже різного виду і зовсім там шнурочки, які нічого зовсім не прикривают, либо есть очень красивые закрытые купальники. Ну, сейчас уже на любой вкус все, что хочешь, можешь выбирать. До речі, я вже бачу нашу Наталочку, заходь, красуне, до нас, и мы вже бачим зовсім інший, це закритий купальник, так? Да, да, это закритий купальник, и тоже как раз тренд этого сезона жёлтый цвет. Это классический закрытый купальник. Он подойдет, ну, практически для каждой фигуры. Единственное, тоже, если, например, у девушек, у которых большая грудь, то надо вставлять еще, потому что здесь чашечки нет на этой модели, то придется вставлять чашечки, чтобы тоже поддерживать грудь. А так? Жовтий колір, слухай, мені здається, що він личить не всім. Чи це неправда? Ну, смотрите, у меня купальник этот одевали девочки с очень загорелой кожей. Mm-hmm. Было очень красиво. Вот наша модель сейчас на самом-то деле светленькая. И мне кажется, да, что она тоже очень красиво смотрится. Не знаю, может быть, девочкам рыженьким, ну, насколько это будет. Они просто будут как солнечко. Да, они может. Курчатка. Но так, мне кажется, он желтый цвет, не знаю, мне кажется, я на самом-то деле раньше тоже не носила желтый цвет, но когда я попробовала, я поняла, что он так, он такой крутой, и он только украшает. Слухай, ще кажуть, що такі купальники, так вони приховують. Якщо в тебе там є якийсь животик, то так хоп, и его приховала. Да, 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 отдельные такие купальнички, они, и даже когда ты садишься, там, знаешь, что у тебя нет вот этого вот, что сел в раздельном купальнике, вот это в складочке. А здесь ты сел, и особо ничего не видно. И плюс эта ткань, это сжатая ткань. Угу. Видите, она такая структурная. Да, рельефно, да. Да, и она очень хорошо садится на любую фигуру, как на XS, так и на XL. И вот эти все тоже какие-то неровности, она сглаживает, и как бы визуально девочка тоже кажется более худенькой, и, ну, нету ничего такого, чтобы... И она плюс еще... Все швы, они очень мягкие, она не впивается в кожу, и вот нет такого, чтобы там где-то передавило, и это уже неудобно. Она плюс, я вам потом дам еще попробовать, она очень мягкая и очень приятная на ощупь. Я люблю свою роботу, я люблю сидеть в субботу. Наталі, ми тобі дуже дякуємо, можеш повернутися ще на спинку. Слухай, а ось цей виріз мене завжди цікавив. Це просто модель така самого купальника, чи якось це обумовлено якимись зручностями? Ні, це модель самого купальника. Я скажу, що це навіть там дуже зручно, бо його також, ну, там, щоб сконструювати таку модель, потрібно, ну, тут знати фішечки. Моя партнера знає фішечки, тому що дуже часто спадають бретельки. Да. Ну, из-за того, ладно, расскажу уже всем. Из-за того, что, видите, не сильно большой вырез под руками, оно хорошо держит, вот, да, держит здесь. Потому что если бы больше был вырез уже под ручками, то бретельки бы постоянно спадали, и это было бы уже некомфортно и неудобно. Ну, а так просто такой вырез, он просто очень, ну, сексуально смотрится, спиночка. Класс, очень, ну, очень красиво и женственно. Дякую. Ось це на руці, це також. Це резиночка. Да, це резиночка. Доповнюючий аксесуар, да, правильно? Так, да, так. Ну, я потім... Такий тотал в тебе виходить крутий. Повністю погоджуюсь. Наталі, дякуємо. Давай наступний купальник вдягай. Даш, от хочеться в тебе поцікавитися. На твою думку, от скільки у дівчини повинно бути купальників? Багато. Ну, в тебе, я зрозумів, що багато. Але я хочу новий. А, ну, багато-мало треба. Да, і, кстати, мені так нравится фраза, вот есть, когда у мужчины нечего одеть, значит, у него нет ничего чистого, а когда женщине нечего одеть, значит, у нее нет ничего нового. Поэтому, если у женщины нет нового купальника, то... Ну, є традиція. У кожну відпустку має бути новий купальник. Да, да, согласна. А зі старими що робити? Також брати з собою. До речі, да. Скільки купальників потрібно з собою брати в відпустку, аби було комфортно? Ну, явно, якщо в тебе буде один, так, і ти, він десь там намок, ну, чекати, поки він висохне, ну, це ж нереально. Я думаю, ідеально мінімум 4. Ого, клас, мені подобається. Пацани, записуйте. Які?
Какие? Первый – это сдельный красивый. Чтобы, если что, например, вечером, если вы куда-то поехали и будет какая-то пляжная вечеринка, вы там могли там одеть юбочку, да, сверху или там шортики, и это будет уже красиво. Вы пошли в купальнике, вы можете потом снять шортики, юбочку, там в бассейн залезть. Ну и плюс это будет нарядно. Сдельный красивый. Потом сдельный спортивный, чтобы, например, если вам, не знаю, хочется активного какого-то отдыха, если вы куда-то в скалы едете или еще что-то дайвингом занимаетесь. Ну, дайвингом, понятно, вам дадут костюм. Ну, например, даже этим, когда вы в маске просто смотрите, да, чтобы вам было комфортно. Какой-то спортивный, который на вас хорошо сидит, не, вы не думаете, что там где-то спало, где-то там еще что-то, вам комфортно. А потом купальник, с которым можно загорать. Максимально открытый. Да, да. Ну вот, мне кажется, подойдет даже очень вот бандо, который был первый, потому что он как бы тут плечи, спинка почти вся голая, да, ты загораешь хорошо, и трусики тоже, как бы они галочки, они практически открыты. Я думаю, что они почти сядут так же, как и твое нижнее белье. И четвертый? А четвертый – это так тоже, типа, на всякий случай какой-то раздельный красивый. Потому что, может быть, вы на вечеринку захотите пойти не в сдельном красивом, а какой-то топ будет красивый, и вы захотите, там, не знаю, одеть какие-то тоже юбочку или шортики, а чтобы животик у вас был открытый. Поэтому, вот, я думаю, идеально. Адже вероятность зустріти свого принца, вона підвищується. Кругом можна зустріти принца. Кругом. Наталочка, заходь. Боже, яка в нас краса. Так, мені найбільше подобається колір. Він такий, знаєте, яскраво-синій. Да, бакитний. Да, хотіла ще сказати, що зараз... После нашей вот пандемии, всего, когда люди посидели дома, людям очень, и это не только я говорю, а я там тоже слежу за девушками, дизайнерами или те, которые байерами, которые привозят одежду, они говорят, что сейчас очень много людей хотят чего-то яркого. И на самом-то деле, когда заходишь ты сейчас в магазин, и ты видишь там желтые, голубые рубашки, оранжевые, вот этот какой-то там цвет сицилийский апельсин, например, вот такого плана. Он реально, ну, людям хочется чего-то яркого, поэтому мы тоже добавили в свою, ой, извините, в свою коллекцию яркие купальники. Вот этот вот голубой, он смотрится очень красиво, тоже, как видите, и на такой коже, да, светлой, и на загорелой коже. А по поводу модели. Это топ на одно плечо, такой он более спортивный, и высокие трусики. Высокие трусики подойдут девочкам, у которых есть животик, и они хотят скрыть, да? Например, эта фигура называется яблочко. У которых, например, у них есть и грудь, и животик, и попа, да? То вот, например, как, то, что трусики заканчиваются в уровне пупка, оно визуально как бы делает, ну, линию талии, и оно визуально делает как бы меньше талию. Этот топик, он тоже подойдет как и для большой груди, он хорошо очень держит грудь, как и для маленькой груди. И даже подойдет девочкам, у которых есть фигура груша, называется, у которых, например, там плечи поменьше, а попа побольше. То вот такой вот топик, он визуально тоже выравнивает, вот он делает из-за того, что он массивный, он визуально делает больше плечи, ну, верхнюю часть, и визуально, типа, попа и верх очень смотрится красиво. І, причому я хочу сказати, що я б цей топ навіть носила не в якості купальника. Да, вот я вам скажу, что да? Можна я тут... Не... А ну роздягайся. Да, у меня тоже такой же топ. Только просто в другому цвіті, це теж этот купальник. Слухай, як прикольно. Да. Ну він дійсно, він просто виглядає якось так красиво. Я б його навіть там під якісь, не знаю, шорти, джинси, можливо, накинути зверху якусь сорочку, от як дачі. Ну, слухай. На піджак і якщо зараз. На ділову зустріч, тоді це і з чоловіком, то це буде вдала ділова зустріч. Так, я погоджуюся. Ну, мені насправді дуже подобається наш сьогоднішній ефір, бо я бачу стільки усього конечно. Красивого. Конечно. Так, ну, я просто подивлюся, ви можете поговорити. До речі, резиночка, так? Я думала, що вона ж для волосся, але вона так прикольно виглядає, навіть як і браслет, і в тебе такий total look. Да, да. Ну, можно как браслет, а можно просто это всем девочкам, у которых и длинные, коротенькие волосы, всем хочется, чтобы там шея загорала, да, всем хочется наверх поднять волосы. И я думаю, это так прикольно смотрится, когда купальник, еще резиночка одинаковая. Кстати, скажу, что все девочки, которые у нас покупают, эту резиночку мы кладем в подарочек. О, я так мило. Тут, до речи, может быть такая, знаете, рабочая схема попелюшки. Та свою цю туфельку загубила, а, наприклад,
наприклад, наша Наташа піде на пляж, там побачить когось красивого і така, оп, резиночку. Кинула резиночку, так, і пішла, а той буде потім шукати з резиночку. Ну, ти можеш спрацювати? Звісно, може спрацювати. Я думаю, йому дуже легко буде потім знайти наступного дня на пляжі, так, коли вона вийде в такому купальнику, і він зразу зрозуміє, що це купальник. О, я думаю, саме тієї. Він і без резинки в купальнику зрозуміє, це моя. Так. Це я, вона. Я тут з чоловічої точки зору абсолютно погоджуюсь. Натусь, ми тобі дякуємо. Давай, у нас ще одна модель купальника буде. Даш, хочу запитати. Тобто, оці всі купальники, що ми бачили, вони вписуються в тренд цьогорічний, правильно? Так, вони вписуються в тренд цьогорічний. Хочу сказати, що класика ніколи не виходить з моди. Там чорний і білий купальник, просто класичний такий, як, наприклад, який повторює білизну жіночу, да, там трусики і бюстгальтер, так, вони також не виходять з моди, вони є. І хотіла ще сказати, якщо ви вибираєте білого кольору купальник, то вам потрібно дивитися, щоб там була підкладка на купальники, бо може бути на халепа, може, да, може бути халепа. Може бути занадто. Ну, я б советовала, скажите мне, ладно, буду на русском с вами разговаривать, советовала бы вот именно белый купальник, не жалеть денег на этот купальник, потому угу. что именно белый цвет, он требует очень хорошего качества. И купальник має бути максимально якісним, аби да, да. не було халепи. Ну, потому что он очень легко может и поменять цвет, и как бы даже там, не знаю, если вы зайдете в озеро, и он наберет вот этого вот какого-то такого желтизны, и вы потом ничего с ним не сделаете, ну, либо надо будет нести, тратить дополнительные деньги в прачечную. Також хочу запитати про, саме про тренди цього року, так, от раніше згадую, було модно всякі там купа смужок якогось року. Потім додавали, можливо, пам'ятаєш, пайеток, угу. так? І всі ці купальники були в пайетках. Тобто ти лежиш на пляжі, а тебе супутнику видно, ти відблискуєш. Або там було каміння і так далі. Пам'ятаю, ще раніше було все в квіточках, в якихось там, не знаю, флора-фауна, угу. що поїхала. Зараз що модно? Анімалістичний тоже он сейчас популярный. Тобто, якщо я вийду вот, в леопарду. Да, леопард, он никуда не выходит. Я скажу, что очень даже мне нравится. Я все-таки думаю о том, чтобы добавить еще леопарда в своей коллекции. Леопард, зебра, и даже это в разных тоже цветах. Зебра, например, может быть черная с желтым, а не черная с белым. Да, и квиточки також зараз да? в тренде. Да, ну, потому что ну, принт никуда не уходит. Ну, как бы принт тоже популярный, и если это красивый принт, я знаю, что даже есть некоторые дизайнеры, которые перепечатывают знаменитых художников на купальники, и они делают принт купальника такой, и плюс еще там парео делают, поэтому принт никуда тоже не ушел. Он тоже очень модный, поэтому если нравится принт, с удовольствием покупайте принт. А блискитки, пайеточки, камень вот, вот насчет каментива... По-богатому, знаешь? Не, каментив... Насчет каментива, думаю, просто... Я даже, честно, сколько читала, не видела, не нашла информации, то, чтобы вот все, чтобы блестело. Сейчас просто идет как-то больше все-таки минималистическая какая-то такая вот и в дизайне, и в одежде. И вот эти вот все комменти якось уходят кудись туди. Так, дівчата, дозвольте, я тут трішки чоловічої прагматичності додам. От вам зрозуміло, що чим більше купальників, тим краще. Да. А чи є якась одна модель, як колись, так, можна було купити один раз і 10 років на одному і тому ж плязі там десь в затоці засмагати? Ні, одної моделі немає. Ну, в принципі, я не очікував другої відповіді. Вибач, ну, я думаю, якщо я говорила 4, то скажу 2 можна. Так. То це... Закритий-відкритий? Так, да, закритий-відкритий купальник. Ну, от якийсь класичний закритий купальник, і ну, можна тут, наприклад, або в якому зараз вийде наша модель, або бандо. Ну, якби так. воно підходить і для засмаги, і тут дуже прикольний топ, ти його зможеш одіти потім і на вечірку, тому бандо – це прямо... Ну, от поки виходить, наша Наталочка запитає, от якщо в тебе все-таки є змога купити тільки 2 купальники, купляти красивий чи зручний?
Я би купила зручний. Ну, щоб він мені був, ну як, хоча мені здається, дівчата, це... а як же ж краса потребує жертв? Ну, от я там от про це. Там типу, трішки. Там він десь жме, але такий, ну, але за те ти красива. Да. Ну, напевно, це вже залежить від характеру людини, mm-hmm. да, від характеру дівчини. Бо я би купила все-таки, я люблю дуже комфорт. І якщо мені не комфортно, я буду потім себе відчувати негарно. Mm-hmm. А коли я відчуваю себе комфортно, mm-hmm. то мені здається, що все ок. Навіть якщо він там десь колір не той, який мені подобається. Але все одно я себе відчуваю вільно і комфортно. Комфорт перш за все. От я бачу, що в нашої Наталочки, мені здається, також максимально комфортно купальник. Я повністю погоджуюсь. Так, угу. Да, це топ на зав'язках. І трусики бразиліани. Угу. Вони йдуть ззаді там з таким швом, і вони так дуже гарно, трішечки, як вам сказати, повинні залізти в попочку і трішечки більше відкрити сідниці. У нас ефект 3D, з'являється. Ага, тобто не по шапам єдиним, знаєте, як то кажуть. Це дуже така от універсальна модель, і її можна одіти. Ну, единственное, хотя, кстати, даже вот эту вот модель, этот топ, можно одеть тоже на большую грудь, потому что из-за того, что там есть выточки, это тоже очень хорошо поддерживает грудь, из-за того, что есть ниточки, которые ты можешь регулировать, да, себе, и насколько ты хочешь, да. Он подходит тоже как и на маленькую грудь, ты себе там подтянул, как тебе надо, и на большую грудь тоже. Вибачаюся, мене цікавить нижня частина купальника. Ну і наскільки я розумію, що не під кожну фігуру воно підходить. Тому що якщо в дівчини є там декілька зайвих сантиметрів, то не скриють. Макс, не буває на зайвих сантиметрів. Ні, ну це я розумію. Ну, ви знаєте, це також залежить також від дівчини. Деякі дівчата виходять із зайвими кілограмами. О, так. І взагалі не звертають на це увагу. Ну, так, більше цей купальник підійде для дівчат з фігури. Да? Ні, ну чому не тільки з вузькими, а, наприклад, ідеальна фігура, яка вважається там пісочні часи, це коли і верх, і бедра приблизно однакового розміру, і плюс дуже хорошо виражена талія. Этот купальник, это і говорять, що треба під таку фігуру вибирати вот прям купальники по фігурі, щоб сиділи. Поэтому вот этот вот купальник ідеально на вот такую вот фігурку. Ну, ми конечно, спеціальну фігуру підбирали з ідеальними параметрами. Да, я видела. Я уже в гримерке все увидела, я обрадовалась, что у нас Наташа модель, потому что купальники сидят идеально. А я вот думаю, может и мне как-то там купальники, свою линию купальников започаткувати, а? Чоловічих? Ні, жіночих. Навіщо це тобі? Ну, по-перше, тут багато плюсів. Ну, зробити цей світ краще, красивіше. У нас є Даша. А ти можеш просто дивитися, і все буде чудово. Дякую тобі, Наталочка. Що хочу запитати, от ми бачили такого лавандового кольору, він зараз дуже популярний. Да, пастельні, прям модний. Да, пастельні. Хоча я казала, да, що і яркі кольори зараз теж в тренді, і пастельні також в тренді. Не розумію, чим це навіяно, але от ліловий, м'ятний колір також, от такі от спокійні якісь, ну, мені здається, це більше, скоріше за всього, до якоїсь такої класики, більш такого от спокійного, ну, мені, може, яка дівчина такого не любить дуже виділятися на пляжі і просто любить бути гарною, ну, спокійною, то це купальник для неї. А от якщо казати, знову ж таки, не про кольори, а про фасони, так? Угу. Які фасони ти б одразу сказала ні, заберіть, приберіть, не вдягайте. Є щось таке, якісь антитрейди, тренди? Якщо чесно, я скільки передивилася, немає такого, бо скільки людей, скільки і мнений, да, ну, как бы кожна дівчинка любить своє, і кожна дівчинка знає, що їй підходить. І якщо дівчинка чувствує себе в цьому купальнику комфортно і красиво, то, ну, не треба забирати тут, тому що зачем нам дівчинок робити нещасливими? Тому я не знайшла такого купальника, який вот точно треба убрати. Мені кажеться, всі купальники, якщо вони вийшли в масове производство, значить, вони популярні, значить, на них є спрос, і значить, пускай вони їх випускають. Я хочу в нашого експерта запитати. Пане експерте, а ви вважаєте, які купальники варто не одягати дівчатам? Ти знаєш, я колись у своєму житті зіштовхнувся з ситуацією, коли дівчина була, ну, вона була нестандартної фігури. Вона вдягнула купальник от першого типу, який у нас був. Бандо. Бандо, так. Я тепер буду розбиратися в них хоча б. І вона так
настільки впевнено сказала, що, друже, тебе взагалі немає хвилювати, в чому я. Ну, типу, так, у мене є декілька зайвих кілограмів, тому все. І я розумію, що, ну, типу, якщо дівчині дійсно комфортно, вона впевнена в собі, хай вдягає все, що знаєш, що лягає на неї. Я, ну, ти зрозуміла про що. Ну, от складно мені зібрати докупи думки. Окей, Макс, ну, я подивився б на тебе, якби зараз тут плавки б міряли, і 15 накачаних таких, знаєш, спортсменів-бодібілдерів стояли. А я не проти. А я знаю, що ти не проти. А я не проти. Даш, я хочу, знаєш, у тебе ще дізнатися. От про жіночу красу ми поговорили. Забули ми про експертну думку. Експертну сторону – це чоловіків. От на твою думку, що краще для чоловіків на пляжі? Це ось такі звичні плавки, там, типу, нижньої білизни? Або все ж таки шорти можуть бути? А може бікіні? Бікіні чоловічі? А носять? А та, є такі, я що знаю, носять? Що носять. Ну. Мені здається, це також дуже залежить від того, наскільки комфортно чоловікові. Бо ви точно про комфорт. Якщо ми ще можемо трішки в чомусь собі відмовляти, да, заради краси, то ви точно про комфорт, мені здається. Так. Тому деякі люблять плавки, деякі люблять шорти, а деякі люблять взагалі, якби як шорти такі вільні, да? Вони як з плащовки пошиті. Тому... А от щодо кольорів? Які кольори, обирати? Я думаю, що точно так же, як і якщо нам Пантон сказав, що жовтий і сірий зараз в тренді, то в жовтих шортах або в жовтих плавках, я думаю, чоловік буде також виглядати дуже, дуже гарно і дуже сексуально. Клас. А мені, до речі, подобається, коли є яскраві кольори, там, і навіть там жовтий, блакитний, і навіть рожевий. От іноді він так чоловікам личить. У мене рожево-малиново-білі шорти. Боже. Кстати, розовий цвіт робить мужчину більше, якщо мужчина такий очень авторитарний, очень такий, так? Грубий, да, то розовий цвіт на самом деле робить мужчину більше ніжним і, ну, м'яким. О, такий мімішко. Да, брутал мімішко. Так, да, это розовий цвіт очень даже класно мужчинам. Даш, ми тобі дякуємо за те, що ти до нас прийшла, за те, що розказала і показала. Це особливо? Це важливо? Ну, класно, тому що от я вже для себе, знаєш, відзначила навіть там декілька форм і скажу, що все-таки ти мене переконала, жовтий колір – це класний. Так у вас навіть студія, бачиш? Ну, ти знаєш, от в мене от в одязі в гардеробі от взагалі жовтого немає, а от зараз я думаю, може купальник купити? Ну, яскраво и классно. Ну, если честно, мне кажется, тут тоже желтый цвет надо подобрать красивый. Потому что вот как этот желтый цвет, он реально такой какой-то лимонный, он красивый. А есть желтый больше какому-то оранжево-желтый, вот мне такой уже не нравится. Ну, как бы. Поэтому желтым цветом, как и с белым, надо тоже ну, как бы подобрать и посмотреть, чтобы он... Тобто тренды трендами, але все-таки подбираем то, что вам лучше. Да, да. Ой, я, если честно, вообще, мне кажется, за то, чтобы девушки... Конечно, надо следить за трендами, но лучше понимать, что тебе идет, и выбирать то, что тебе идет. Потому что за модой ты никогда не угонишься, она настолько меняется, и ты, если будешь покупать это каждый год, тебе надо каждый сезон менять так себе гардероб. Ну, а если вообще, я советую, даже, например, если покупать классику, то классика всегда остается прям вот в моде. И я бы сказала, что нельзя даже жалеть денег на классику, потому что вот дорогой какой-то там даже купальник классический или пиджак классический, ти завжди будеш виглядати ярко. Вот, я тут абсолютно з тобою згоден. Ну, серйозно, я думаю, як чоловік, що якщо жінка впевнена в собі, вона знає, що її личить, вона це купує і виглядає вона просто на мільйон. Королевою. Королевою. Да. Ми коли-то були у Андре Тана в гостях, і Андре Тан сказав, що дівчатам до 30 можна ще не беспокоїтися там о стилі, тому що вони беруть свою молодістю. Но жінкам уже після 30 лучше обратитися к стилісту, щоб він підобрав тобі там цвітову гаму, прическу, твої фасони. Поэтому вот дівчатам всім, кому за 30 уже, все-таки можна, мені кажется, це зараз дуже тоже модно. Да, и очень много сейчас стилистов, и когда тебе кто-то со стороны подскажет, что а, тебе вот в этих штаниках лучше, или вот в этом купальнике лучше, или тебе больше идет этот цвет, ты, может, сама даже никогда и не обращала, вот как ты, да, на желтое. Мне кажется, тебе в желтом цвете тоже будет очень красиво. И ты проходишь всегда мимо, а когда тебя просто заставят это одеть, и ты думаешь, а, может, правда?
Да. Правда, да? Знаєш, Маш, я думаю, що після того, що сказала Даша і показала нам сьогодні у студії, Даш, нам потрібно з тобою працювати командою. У тебе круті купальники, ти в цьому розбираєшся, а я буду просто штатним оцінювачем. А яким? А ти будеш... А ти нам і за модель підійдеш. Так, ти за модель підійдеш, ми бачиш, вже і колаборація. Окей. Ну тут без зайвих слів абсолютно цікавий та корисний матеріал. Такого матеріалу ще багато на нашому YouTube-каналі «Правда тут медіа» і обов'язково потрібно підписати. І тут треба, знаєш, додати тільки сьогодні і тільки у нас. Насправді, друзі, підписуйтесь на наш YouTube-канал, коментуйте, пишіть, можливо, кого ви хочете бачити у нашій ранковій студії, або ж, можливо, які теми ви хочете, аби ми піднімали, і ми обов'язково зреагуємо.